Вже протягом 10 років ми розповідаємо вам про цинічну карму, що наздоганяє як зрадників України, які прийшли на бік рашистського зла, так і всіх нині зет-патріотів, які всіляко допомогли росіянам у потрібний момент і зробили свій внесок у початок війни Росії проти України ще в 2014 році. От главного сторонника вторжения России в Украину и разжигателя этой войны он прошел путь до заключенного по политической статье. Давайте згадаємо події в Криму десятирічної давнини. Тоді обличчям анексії півострова стали не лише відомі вам колаборанти на кшталт Аксьонова чи Костянтинова. Персонажів, які стояли біля витоків так званої Кримської весни, насправді набагато більше. Всіх вже, мабуть, і не пригадати. Знаємо, що вони є, але ми просто не можемо посчитати. Вони де. І в цьому якраз і головне питання. Де всі ці призвідники війни? Адже їх було так багато, а зараз на виду залишилися лише одиниці. Якщо завтра, условно говоря, мене посадять, значить забувайте про победу в цій війні. Смішно виходить, але з кожним роком окупації Кримського півострова Кремль один за одним позбавлявся. Відсував в сторону або закривав роти найактивнішим учасникам подій 2014 року. Тобто віддячив Мордор всім цим відданим хлопчикам та дівчаткам за сприяння у масштабному злочині цілком типово для руського міра. Один із головних сторонників руської весни і руського міра був задержан сьогодні. Мабуть, цього персонажа знають усі. Терорист Ігор Стрілков-Гіркін, як відомо, керував не лише озброєними бойовиками на Донеччині. До подій на Донбасі він брав активну участь в анексії Криму, був військовим куратором Гобліна Аксьонова. І сам розповідав, як зганяв депутатів до Ради Криму, щоб ті голосували за так зване приєднання до РФ. На сторону населення ані власті перейшов тільки Беркут, заявив Гіркін. Я не видел и никакой поддержки органов госвласти в Симферополе, где я находился. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли постановление о присоединении Крыма к РФ. Я был одним из командиров этих ополченцев. После початку повномасштабного вторгнення в Украину один из головних призвідників війни Стрілков взявся регулярно критикувати та наїжджати на російське керівництво та особисто бункерного фюрера. У меня есть впечатление, что в октябре начнет разваливаться наша. Если этой смены не произойдет, Путин закончит в лучшем случае как Милошевич, в худшем как Каддафи. Ответственность за все, что происходит на фронте, несет не только Министерство обороны, но и президент, и вся наша власть. Якийсь час на істерики Гіркіна в Кремлі заплющували очі, але в червні 23-го стався феєричний пригожинський заклик. І в Кремлі явно вирішили переглянути своє ставлення до таких популярних у народі патріотів-радикалів, як Ігорьок. Хто його знає? Сьогодні він просто у відосиках президента критикує, а завтра теж раптом бунт організує. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент. И враг не будет изгаляться. Ось Гіркіна і вирішили приземлити від гріха подалі. Минулого року терориста заарештували, звинувативши в екстремізмі. А вже взимку цього року засудили до 4 років колонії. Надежды и чаяния Z-Gnit не оправдались. Игорь Стрелков отправлен в тюрьму сроком на 4 года. Это один из самых суровых приговоров по статье, которая ему вменялась. А нещодавно стало відомо про те, що апеляційний суд відмовився змінювати вирок терористу Стрілкову. Про це у телеграм-каналі повідомила його дружина. Первый апелляционный суд общей юрисдикции вынес финальное решение по делу Стрелкова. Решение оставлено без изменения. Апелляционная жалоба без удовлетворения. Игорь Стрелков остается под арестом. Вот это ирония доли. Боявся Гіркін, що його в Європі за збиття пасажирського літака посадять. А запроторили за грати свої ж. Що ж, буде у бойовика аж 4 роки на те, щоб гарненько подумати про те, заради кого він так старався всі ці роки. Безхребетна мокриця. Свого часу довелося замовкнути і піти в тінь ще одній героїні Кримської весни. Яскравій колаборанції з Криму, про яку ви, напевно, неодноразово замислювалися, ставлячи собі питання, а куди ж поділася Наташка Поклонська? В країні пройшов антиконституційний переворот і вооружений захват власті. У 14-му році, коли зрадниця Поклонська стала так званим головним прокурором анексованого Криму та головною зіркою пропагандистських ток-шоу, здавалося, що на неї чекає великий кар'єрний зліт. Скажу без лишньої скромності, что русский Крым и Севастополь, вся необъятная, огромная Россия, все мы испытываем такую гордость за нашего президента, которой завидуют в других странах. Так и сталося. Через декілька років колаборантка стала цілим депутатом Госдумы.
але доволі швидко почала висловлювати своє фє стосовно всього, що там відбувається. Поклонська ініціювала законопроєкти щодо протидії корупції, виступила проти забудови Південного берега Криму та голосувала проти скандальної пенсійної реформи. За нарушення партійної дисципліни їй об'явили бойкот, отобрали комісію по контролю за доходами депутатів, а глава думської фракції Сергій Неверов предложив Поклонській подумати о здачі мандата. Звісно, такі ненадійні депутати Кремлю не потрібні. З посади в Держдумі кримську няш-мяш погнали і навіть ледь не заслали працювати послом до однієї з найнеблагополучніших країн Африки – Кабо-Верде. Знаєте, де знаходиться Кабо-Верде? Знаю, звісно. Це ж глухомань страшна, Наталя Володимирівна. А потім настав 22-й рік. РФ вторглася армією в Україну, і колись кремлівська фаворитка стала неоднозначно висловлюватися стосовно путінської СВО. Складно, мабуть, Поклонській усвідомити, що вона вже давно не в Україні, де їй можна було вільно висловлювати свою думку. Ця буква «З» символізує трагедію і горе як для Росії, так і для України. Це біда. Ведь Міністерство оборони говорить, що стільки погибло, стільки ранених. Разве це радість? Невдовзі екс-прокурора Няш-Мяш погнали з посади заступника голови Россотрудничества, на яку її поставили на початку 22-го року. І в результаті зробили радником генерального прокурора РФ, явно давши зрозуміти, що рота потрібно прикрити і взагалі краще зникнути з усіх радарів. І зараз вона назначена советником генерального прокурора Росії Ігоря Краснова. І Поклонська також додала, що тепер свої соцсети вести вже не буде. На ваш взгляд, что это было? Это все-таки домашний арест для Натальи Поклонской, которая и против спецоперации, то есть войны высказалась, и как-то пенсионный возраст не поддержала в свое время. И ось через два роки Поклонська нарешті дала про себе знати. Шанувальниця «Руського міра» та Миколи II з'явилася в інтерв'ю, присвяченому 10-й річниці окупації Кримського півострова. Відпрацювати кремлівські методички. Я дійсно є одним із символів Кримської весни. Але окрім затверджених згори наративів, Наташку знову занесло кудись не в той бік. Наприклад, колаборантка поділилася своєю думкою про мирних студентів, які вийшли на Майдан у 2013 році. Під роздачу попали і звичайні хлопці, звичайні студенти, які там були романтики. З гітарами, з баянами, з шоколадками, з чаями, з кофе, які просто... Ну, ребята вышли, и это молодежь, на это имеют право люди выходить и высказывать свою какую-то гражданскую позицию. Хочеться запитати, а як же проплачені провокатори, про яких російська пропаганда розповідала на кожному кроці? На Майдані були різні люди. Були не тільки студенти, були взрослі, вполне відповідальні люди, бізнесмени. Там, совершенно из разных сфер деятельности, которые хотели перемен к лучшему. Они верили в то, что делали. Про так звану СВО Поклонська чомусь говорити не дуже захотіла. Мабуть, зрозуміла, що не говорить зайвого. Ми обсуждаем и вспоминаем Крымскую весну десятилетней давности. То, что происходит сегодня, я бы не стала обсуждать, чтобы не провоцировать разного рода спекуляции. Зате не погидувала себе назвати українкою, яка любить Україну. Я українка, русскоговоряща українка. Я від України не відмовляюся, не відкажусь. Я її дуже люблю. До речі, про своє українське походження вона розповіла і на зустрічі зі студентами Московського фінансово-юридичного університету, чим довела до істерики зет-публіку. Если же Поклонская считает себя украинкой, соответствующей государственной идентичностью в виде некой страны Украина, то место ей на помойке общественного интереса. Засуньте Поклонскую обратно в непубличный сектор и запретите ей высказываться по политическим темам. Так-так, ці жупирі типу називають себе захисниками українського народу, визволителями, браттями. Але в реальності на кожному кроці демонструють неповагу, ненависть і зневагу до українців. Лише за фактом їхнього походження. Я хочу напомнить разным политическим экспертам, так называемым их много сейчас, что за оскорбление людей по национальной принадлежности карается законом. Аккуратнее с высказываниями. Поклонські вже не раз натякали, що в руському мірі треба мовчати і грати за правилами, спущеними згори. Але героїня так званої кримської весни, схоже, ніяк не може усвідомити ці уроки. І цілком можливо вже наступного разу, ляпнувши щось незручне для Кремля, повторить долю Ігоря Гіркіна. Я за свой выбор всегда буду отвечать. А от кому вдалося повторити долю упиря, з якого ми почали наш сюжет, так це колишньому псевдоміністру культури Криму Аріні Новосельській.
Крім того, що Новосельське у 14-му році без докорів сумління присягнуло на вірність окупанту. Крим, як об'єднуюче звіно, ядро, серце всього русского міра. Ми щасливі, що ми воссоединились з Росією. Вона також запам'яталася кримчанам своїм яскравим і зовсім недоречним вбранням на офіційних заходах, а ще доволі некультурними висловлюваннями на засіданні окупаційного уряду Криму. Які ждали, з початку року чогось ждали, розглядали, в тому раз осінню заключили контракт, і опять її не успіли, колеги. Поставили, як обезьяни. Аріна Вадимовна, успокойтесь, ви чого там? Що, вообще, що ли? Але, як відомо, щодо зрадників історія нещадна. У листопаді 21-го року Новосельську заарештували за звинуваченням в отриманні особливо великого хабаря в 25 мільйонів рублів, яким вона, напевно, не поділилася з Аксьоновим. А торік зрадниці винесли вирок – 10 років колонії загального режиму. Кроме того, бывшей чиновнице придется заплатить штраф в размере пятикратной суммы взятки, а это почти 130 миллионов рублей. Ще в 22-му році стало відомо, що адвокати Новосельської просили Мосміськсуд не саджати її в СІЗО, а обрати м'якіший запобіжний захід, посилаючись на те, що Аріна Новосельська нібито стояла біля витоків Кримської весни і має численні нагороди та звання. Так мост Кримські, если можно так сказать, которые соединяют матушку Россию с историческим ее сердцем, с Крымом. Але чого й варто було очікувати, суд відхилив усі запити адвокатів про домашній арешт, проігнорувавши такі великі заслуги колаборантки. Суд отклонил все жалобы адвокатов о домашнем аресте, посчитав, что Новосельская при избрании ей более мягкой меры пресечения может скрыться от органов предварительного следствия и суда, продолжить заниматься преступной деятельностью. Аріні Новосельській вже ухвалили вирок, але вона, схоже, не хоче миритися зі своєю долею. Цієї весни рашистські ЗМІ написали про те, що екс-міністр культури Криму, сидячи в СІЗО, подала заяву на проходження служби в зоні так званої СВО. Осужденная за взятки екс-міністр культури Криму хоче служить в СВО. Матушка Росія також залишила з носом іншого учасника анексії Криму, який усіма силами допомагав Росії окупувати український півострів у 2014 році. Мова про Костянтина Єрманова. Я тут саме депутат, якого сьогодні рішили мандати. У 2014 році Єрманов відкрито радів захопленню Криму, дуже боявся проклятих київських бандерівців, був організатором перших проросійських мітингів у Керчі і навіть змінював біля будівель міськвиконкому український прапор на рашистський триколор. Слава Росії! За свою відданість Кремлю колаборант Єрманов після псевдореферендуму отримав можливість працювати депутатом у міській раді Керчі. Але, певно, зрадник України щось не поділив з Аксьоновим і почав активно критикувати недовладу в Криму. В 2021 году бывший депутат обратился в правоохранительные органы и попросил проверить информацию о том, что теща Аксьонова Людмила Добрыня еще в 2014 году приобрела квартиру в Москве на Пречистенской набережной, стоимость которой превышает 400 миллионов рублей. Єрманов просил проверить Аксьонова и его тещу на получение взяток. За звернення до правоохоронних органів та розмови про походження коштів, на які сім'я Аксьонова завдяки корупційним схемам придбала елітні апартаменти в Москві, колаборанта Єрманова дуже швидко відсунули у бік, а точніше позбавили депутатського мандата. Із-за того, що я підняв вопрос о квартирі в Москві стоїмістю 400 мільйонів, яка принадлежить тещі главі Криму. Друзі, уже в понедельник я пойду в суд і верну свій депутатський мандат. Пізніше проти недогороя Кримської весни було порушено кримінальну справу про наклеп. А під час обшуків у рамках цієї справи у Єрманова знайшли пакетики з марихуаною. І в результаті навесні 23-го року співучасника анексії Кримського півострова засудили, просто вдумайтеся, на 11 років суворого режиму. Ми, звісно, як сторона защити, не очікували такого жорстокого приговору. Безусловно, будемо його обжалувати. Мабуть, не на таку рашистську реальність у Криму розраховував Єрманов, коли боровся за неї. Сьогодні мені дали 11 років. 11 років строгого режиму. Ви серйозно, ребята? Тобто я поймав вора за п'яту точку, доказав то, що він вор, але в тюрмі не він, а я. Схожа карма спіткала свого часу і екс-віце-прем'єра незаконного російського уряду Криму Віталія Нахлупіна. В Москві задержали віце-прем'єра Криму Віталія Нахлупіна. Об этом сообщил глава регіону Сергій Аксьонов. Чиновника обвиняють в получении взятки. На момент окупації Кримського півострова Нахлупін був депутатом місцевого парламенту. У 16-му році Гоблін Аксьонов призначив свого спільника Нахлупіна віце-прем'єром Кримського уряду. На цій посаді він займався дуже вигідним економічним і фінансовим блоком. Бюджетне фінансування повністю відкрилось. От зараз гроші є на всі об'єкти. Звісно, довго грошова музика для зрадника не грала. У Кремлі, мабуть, вирішили, що не може на таких жирних потоках у Криму сидіти не своя людина, ще й так нахабно красти.
У 2018 році колаборанти затримали в Москві і згодом засудили до 8 років позбавлення волі за хабарництво. Нужно правильно, так сказать, сделать выбор. На жаль, ми просто фізично не можемо в рамках одного сюжету згадати всіх недогероїв так званої «Кримської весни», які або пошкодували про свій проросійський вибір, або просто десь загубилися. Відправились, як то кажуть, на полиці ганебної історії. Якось той же типу народний мер Севастополя Олексій Чалий, який, між іншим, підписував анексію в Кремлі. Олексій Михайлович Чалий, уповномочений представитель города Севастополя. Все це говорить про те, що Мордор не шанує, не оберігає та не поважає людей, які свого часу допомогли Росії окупувати українські території. Навпаки, Кремль планомірно позбавляється всіх співучасників своїх злочинів. Тому не сумнівайтеся. Справа дійде і до Сергія Аксьонова, і до Ольги Ковітіді, і до Володимира Костянтинова, і інших призвідників війни. Для всього свій час, як то кажуть.